23-й рік для нас був дещо знаковий з іншого боку. Так, ми не пішли в нові території, однак ми стали першою компанією в Україні, яка об'єднала 4 виробництва під одним дахом українського власного виробництва насіння, засобів захисту рослин, мікродобрив та рідких комплексних добрив. Насіння виробляється на заводі Семеліта, це окреме виробництво. На заводі Байтона ми виробляємо 3 групи товарів, це засоби захисту рослин, причому як інсектициди, так і гербіциди і фунгіциди. Ми виробляємо на заводі Байтон мікродобрива і рідкі комплексні добрива. Клієнт має вибрати Вітагропартнер по декількох причинах, тому що завод Байтон, який збудовано вже під час війни, от не побоюся такого порівняння, коли в цьому році була в відрядженні в Китаї і дивилася на передові топ-10 заводів в Китаї, то так ми розуміли, що наше обладнання порівнюючи з деякими заводами, воно навіть на голову вище. Ніде не зустрічала, допоки от ми не впровадили, коли на одному майданчику збираються виробничники, ті, які виробляють продукцію, R&D-центр, який розробляє формуляції, і саме тестове поле, де формуються досліди. Наша перевага в тому, що всі продукти, засоби захисту рослин, які виробляються на заводі Байтон, вони всі в своєму складі мають тільки європейські ад'юванти. Наш український користувач, він має змогу за більш приємну ціну отримувати якість, яка точно є на голову вища китайських аналогів і точно нічим не гірша мультинаціональним аналогам. З кожним роком проникнення наших продуктів в господарства наших клієнтів, воно стає глибшим і досягає там навіть там 70-80% господарства. Наш такий новий путь для Вітагропартнера, ми так дійсно хочемо зайняти цю нішу по садівництву. В групі компаній є власні сади, і в цьому році, в 23-му, ми проводили подію, де показували, як відпрацьовують також наші продукти. Ми впроваджуємо в 24-му році, ми будемо першою компанією в Україні, яка привозить і впроваджує технологію вирощування трибенурон метилстійкої сої. Це американська селекція. Дійсно, це не ГМО соя, звичайна соя, однак яка стійка до трибенурон метилу. Соя, якої в Україні немає, і на ці сорта ми маємо ексклюзивні права з Америки, і саме ми будемо цю технологію впроваджувати з нашими клієнтами. 24-й рік я бачу як рік більш тісної колаборації з бізнесами групи компанії «Вітагро».